І слідом з Такахіко Козука вийде зараз ще один японський фігурист Тацукі Мачіда. От він якраз виступав на Олімпійських іграх у Сочі, виграв там, нагадаю, Юдзуру Ханю, а Мачіда посів досить високу п'яту сходинку. Був він призером чемпіонату чотирьох континентів у 2010 році, виграв тоді срібло, але от на чемпіонатах світу дебютує спортсмен. Подивимося, що він нам зараз запропонує. На Олімпійських іграх він виконував каскад з тулупом в 4 оберти, володіє акселем в 3,5 оберти, тобто найскладніші стрибки, які гарантують високі оцінки. А в активі цього спортсмена є. Подивимося, як він з ними впорається і що з цього він нам покаже сьогодні. Тацукі Мачіда дуже вдало виконав свою, бачимо, продовжує залишатися в образі фігурист, а вдало виконав свою коротку програму, схоже, що все йому вдалося цього разу. Але такий стриманий, досить стримано поводить себе Тацукі Мачіда. Японці взагалі є такий стереотип, чи не стереотип, можливо, це правда, досить стримана нація, але коли мова не заходить про фігурне катання. Бо коли мова йде про фанів фігурного катання, ви все бачите на своїх екранах. Вони готові хоч цілодобово стояти під готелями фігуристів і чекати їх заради того, щоб отримати автограф, сфотографуватися. І те, що відбувається зараз на ковзанці в Сайтамі, це просто фантастика. Купа квітів, купа іграшок. Бідні дівчатка зараз хоч би встигли їх позбирати швиденько. О, нарешті проявив свої емоції.
2010 році на чемпіонаті чотирьох континентів Тацукі Мачіда здобув срібну медаль, брав участь він у гран-прі цього року, виграв, причому обидва етапи, в яких брав участь, це в Сполучених Штатах Америки, Skate America, і Ростелеком Кап у Москві, і потрапив, звичайно, до фіналу, де був четвертим. На Олімпійських іграх після короткої програми він був лише 11-тим, у підсумку зміг піднятися на п'яту сходинку. Не все тоді вдалося спортсмену. Власне, якихось надзвичайних помилок у нього не було. Він здвоїв тулуб і луц в своїй програмі, але зараз, як бачимо, виступ був значно кращий, оцінки мають бути значно вищі. Те, що ми бачимо зараз у верхньому лівому куті, current, це його оцінка, власне, понад 50 балів, вже говорить про те, що зараз він очолить, звичайно, турнірну таблицю, якби там судді не опустили чи не підняли цю оцінку, яку б не поставили за компоненти. За компоненти при такому катанні низької оцінки бути, звичайно ж, не може, тим більше чемпіонат світу проводиться в Японії, все ж таки. Певною мірою це додає бонусів господарям змагань, хоча, говорячи про Мачіду, от, власне, якісь додаткові бонуси не потрібні. Він це сказав своїм катанням, своєю програмою, виступив блискуче. Але нагадаємо, що головний герой Японії цього сезону ще не виходив на лід. А в наступній розминці виступить Ізуру Хані, олімпійський чемпіон. Подивимося, що покаже він. Дякую, тренери. The score, please. Мачидасан на топ-10. 98.21. 98 балів і 21 сотого отримує Тацукі Мачіда. А це, до речі, дуже близько до того, що отримує Ізуру Хані цього сезону. Звісно, у Хані є 101 бал на Олімпійських іграх, але також є 99 у командних змаганнях. І боротьба обіцяє бути дуже цікавою сьогодні і під час довільної програми особливо. Молодець Тацукі Мачіда. Посунув він на другу сходинку свого співвітчизника, Такахіко Козуку. Зараз, сподіваємось, побачимо.